крізь вогонь та воду. Миколаєві сотня морських піхотинців виборювала право носити чорні берети. Для цього вояки мали подолати 7-кілометрову смугу перешкод, шлях до пункту призначення у димовій завісі, подолання на четвереньках смуги із колючим дротом, занурення у воду і біговий крос. Як все відбувалося, бачила наша знімальна група. Смугу перешкод облаштували вздовж річки Інгул поблизу Миколаєва. На гумовому човні вояки дістаються берега. Давай, дістанься! Потім крутими схилами та ярами, завишки 10 метрів, долають дистанцію 2 кілометри. За задумом інструкторів, тут у засідці чекає умовний ворог. Протягом всього шляху морпіхи мають вирахувати противника та не потрапити на гачок. Стандарту нема, прив'язувались до досвіду, тому що частина третій рік виконує бойові завдання, є вже певний досвід і вже знаємо, що військовослужбовцю потрібно у підготовці. Розділили морпіхів на групи. Склад – 10 чоловік. У кожного своє завдання. Так досвідчені інструктори навчають працювати у команді. Цим хлопцям я бажаю наснаги. Та саме головне, ніколи не казати «я не зможу». Коли ти скажеш собі, що «я зможу», ти зробиш все. А так, тобто, сюди такі люди не йдуть, які не скажуть «не можу». Після відпрацювання дій в різних видах ведення бою на суходолі – морська фаза. В повній амуніції по поясу воді морпіхи йдуть далі. Серед тих, хто сьогодні долав смугу перешкод – контрактники та строковики. Це свого роду ритуал посвяти у морпіхи. Військові підготували все так, аби умови тут були максимально наближені до тих, що у зоні проведення АТО. Давай, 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 не останавливайся. Вместе сложно, нічого не буває, якщо вместе. Все добре, все отлично. Ви відчуваєте по себе справжнім морським піхотинцем зараз? Так. Да. Да, зараз чувствується. Вже завтра на центральній площі Миколаєва в урочистій обстановці ці хлопці отримають заслужені чорні берети та оголосять клятву морського піхотинця. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.